Незаконний видобуток піску чи чищення озера на Київщині у селі Мощун. Земснаряд вибирав пісок. Місцеві намагались завадити та викликали поліцію. Валерія Коваленська дізнавалась деталі. Село Мощун – рекреаційна зона Київської області. Тут посеред лісу є озеро – одне з улюблених місць відпочинку місцевих та киян. Полюбляли це місце і качки, але віднедавна вони зникли. Місцеві вважають, причиною цьому став земснаряд, який встановило садове товариство на одному з берегів. В 7 утра роздався оглушительний тріск. Цей тріск – це була робота цього самого земснаряду. На мої просьби остановитися, каким-то образом вступити в діалог, взагалі ніяк. Просто відмахувалися. За словами місцевих та активістів, земснаряд уже кілька тижнів намиває пісок з озера. Вони намагалися завадити цьому і навіть викликали поліцію. Вона встановила, що техніку замовило садове товариство, на території якого зводять дорогі котеджі. Але прибрати залізний агрегат з води на штрафмайданчик поліцейські не змогли. Причину пояснили просто. У них нету техніки, яка могла виволочити все з води і доставити на штрафплощадку. Він важить дуже, дуже багато, там більше 40 тонн, то для його транспортування необхідна спеціальна техніка. На територію садового товариства охорона спочатку не пускає. Мене приказ не пускати нікого. Пісок не хто ж його сюди возить? То земснаряд, він просто він не намиває пісок, він чистить озеро, просто там мул. Охоронець лише записує наш телефон і обіцяє передати керівництву. Наступного дня дзвонить чоловік, який називається представником садового товариства. Запевняє, земснаряд просто чистить озеро і зізнається, дозвільних документів на це в нього немає. Чищу озеро за свої кошти. Я не знаю, як це назвати. Добрий шаг, там поступок. Що лучше? Лучше почистити чи лучше робити руками документи? Місцеві ж дивуються, якщо це очищення озера, то навіщо? Адже кілька місяців тому взимку його вже спускали і чистили. На місці, де працює ось такий земснаряд, утворюється кар'єр з водою, в якому просто нічого не живе. Екологи ж кажуть, отримати дозвіл бодай на очищення озера наразі неможливо, адже враховують не лише місце, а й період. Зокрема, наразі нерест і у Київській області. До 9 червня заборонено не тільки видобовувати пісок, а й проводити будь-які роботи на землях водного фонду. Особливо шкідливо це під час нересту, бо нереститься риба якраз от в таких маленьких затоках. У поліції кажуть, вже відкрили кримінальне провадження за порушення правил використання надр і роботи призупинили. Щоправда, самі активісти скаржаться. Їм дзвонять невідомі, які наполегливо просять не заважати садівництво. Це в кращих традиціях 90-х років або 2000-х, коли просто дзвонять і думають, що слово СБУ або налогове може напугати. Ми проводимо розслідування. За порушення правил використання надр садівництву загрожує штраф від 5 до 10 тисяч гривень або обмеження чи позбавлення волі до 2 років. Валерія Коваленська, Владислав Конанчук, Спецкор 2+2.